Наталя Вовк літачок ратівничок. Був собі маленький літачок. Він жив на аеродромі разом з великими літаками, що літали дуже високо й дуже далеко. У тих літаків завжди було повно роботи. Одні приземлялися, другі завантажувались, а треті злітали в небо. Великі літаки часто глузували з малого. Гей, ти, гномику, не плутайся під колесами. Втікай, бо розчвавимо як комашку. Літачок швиденько утікав до ангару і забивався у найдальший куток. Там, тихенько схлипуючи, він мріяв про той день, коли стане комусь потрібний. І ось! Одного холодного вечора літачок почув, що великі літаки чимось дуже стривожені. Далеко в горах захворів маленький хлопчик, і його треба було негайно перевести сюди, до великого міста, до лікарні. Вертольоти не могли здолати такої відстані, а великі літаки не вміли приземлитися в горах. Ніхто не знав, як зарадити лихові. Почувши таке, маленький літачок кинувся до них. Вибачте, дозвольте, я полечу по хлопчика. Ти що, малий, з глузду з'їхав? Нам не до жартів, іди звідси. Але я не жартую, сказав літачок. Я долав ще й не такі відстані. Я злітати можу звідусіль і приземлятися. Тільки не тепер. За такої погоди навіть ми, супермогутні літаки, і то боїмося вилітати. Стривайте, стривайте, втрутився в розмову найголовніший літак. Малий має рацію якщо хтось із нас і може полетіти, то це саме він. Літачок полегшено зітхнув, однак решта літаків недовірливо загукали. Він не долетить, він упаде на півдорозі. Та літачок уже їх не слухав. Не гаючись, він заправився пальним, запустив двигуна і помчав по злітній смузі. Він розганявся усе швидше і швидше, і ось його колеса шасі відірвалися від асфальту, і літачок полинув у небо. Ой-ой, тут у небі вітер дув і ще дужче, ще норовістіше. Літачок захвилювався, тільки б не збитися з курсу, не впасти, тільки б долетіти. Він напружив усі сили свого двигуна і летів, летів, і ось, нарешті, гори. Жалючі сніжини заліплювали очі, але він не здавався, десь там, далеко внизу. Люди розчищали сніг і розкладали вогнища, аби літачкові краще було видно, куди сідати. Літачок почав знижуватись, випустив колеса і зумів таки приземлитися на вузеньку доріжку між горами. Слава Богу! радісно загукали люди і аж заплескали в долоні. Зажурена матуся з хлопчиком тато і лікар швиденько сіли в кабіну літачка. Літачок не встиг навіть хвильку перепочити, а вже треба було летіти назад. Він розвернувся, трохи пробіг уперед і знову злетів. Підійматися вгору було ще важче, адже тепер він мав у собі он скільки пасажирів. На щастя, вітер дув літачкові у хвіст, неначе й сам допомагав йому якнайшвидше дістатися додому. На аеродромі. Їх уже чекали. Щойно літачок торкнувся колесами землі, як до нього під'їхала швидка допомога. Хлопчика негайно перенесли в машину. Водій увімкнув сирену і швидка помчала до лікарні. А маленький літачок знову залишився сам, проте цього разу його не забули. Великі літаки вишикувалися в один ряд, і коли він покотився, провз них. Кожний сказав йому добре слово. Молодець, вибач за недовіру ти найсміливіший і найкращий, ти літачок ратівничок. Літачок з несподіванки так розчулився, що по скляних його очах побігли непрохані сльози. А рівно за десять днів хлопчик одужав. Його виписали з лікарні, і він з мамою й татом поїхав на аеродром. Там вони розшукали літачка, і хлопчик подарував йому найкращу свою наклейку. Добре, що літачок був на місці, адже тепер він мав багато роботи і знову був усім потрібен. Ще пак йому доручили доставляти листи й подарунки у всі гірські райони від Карпат аж до Криму. А великі літаки більше ніколи літачка не ображали і вітали його як справжнього героя. А вдома тато змайстрував хлопчикові іграшкового літачка-ратівничка. Ох, і гарний вийшов літачок, майже як справжній. Хлопчик так його полюбив, що іноді навіть засинав з ним у своєму ліжечку, і тоді йому снилося, що він літає. А коли сниться, що ти літаєш, ти ростеш.